В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». У студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Вулична їжа. Чи безпечно її споживати у Запоріжжі? Без ям. Ремонт доріг у Шевченківському. Новачки і втрати футзального клубу «Арпі Запоріжжя». Водоспад на Хмарочосі. Чому б ні? Трагедія у Васильівському районі. У ДТП потрапила маршрутка, що прямувала з запорізького курорту. Вона зіткнулася з КАМАЗом біля села Кам'янське. Загалом у автобусі, який здійснював нерегулярні перевезення, знаходилось 20 людей, з них 8 діти. За офіційною інформацією, у жахливій пригоді загинуло 6 людей, 5 з яких – діти. Ще 12 пасажирів травмовані, їх ушпиталили. За словами медиків, одна дитина у край важкому стані. За попередніми даними, водій вантажівки не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу і врізався у «Мерседес-спринтер». Від удару маршрутка перекинулась, а КАМАЗ з'їхав у кювет. На місці працює посилена слідчо-оперативна група, Державна служба надзвичайних ситуацій та медична служба. По факту відкрите кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3. Вчорашня акція протесту людей, які виступають проти будівництва нового торгово-розважального центру у сквері Яланського, наробила чимало галасу. Сьогодні ситуацію прокоментував міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Власну прес-конференцію провели і активісти. Тож, чи можливо повернути сквер? Відповідь на це питання знають мої колеги. Ці кадри були зняті 9 серпня у центрі Запоріжжя. Кілька десятків людей, які виступають проти будівництва нового ТРЦ у сквері Яланського, трощать паркан, встановлений навколо об'єкту. Того ж дня у бійках постраждало декілька людей. Нагадаємо, 7 серпня у сквері спіляли кілька сотень дерев. Адже майданчик готують для зведення торговельного центру. Сьогодні ситуацію, яка склалася навколо будівництва, прокоментував міський голова Володимир Буряк. Він зазначив, що забудовник отримав дозвільні документи ще 10 років тому. Дійства міської влади закінчились ще в 2012 році по відношенню до цього участку. Застройщик на сьогоднішній день, навіть без рішення ісполкому, має право на производство роботи. Для цього, ще раз говорю, для цього є всі у нього законні документи. Конфлікт назрівав давно. Ще у червні Володимир Буряк на сесії міськради звернувся до сторін з проханням не провокувати конфлікти. Для того, щоб зупинити. Так, я звернувся в своє час і к застройщику, і к активістам, о тому, що не потрібно друг друга провоцирувати. Але застройщик не послухався. У вчорашній акції протесту приймали участь і деякі депутати міської ради. Минулого року, коли приймали генеральний план Запоріжжя, а потім вносили до нього ще сотні правок, жоден з депутатів не піднімав питання щодо зведення ТРЦ у сквері Яланського, зазначив міський голова. Ну, я бачу вже, як би цим депутатам не потрібен господин застройщик. Вони мені потрібні, їм навіть сквер Яланського. Де вони були 7 числа, коли рубили цей сквер? От де вони були? А потім вирішили через 2 дні устроїти мітинг. І що? Простий піар. Тихонько там за спинами людей стоять і говорить, куди йти і що робити. Якщо підготовка до будівництва не має законних підстав, цим питанням мають зацікавитися правоохоронці, впевнений міський голова. Однак жодного провадження наразі не зареєстровано. Відбувається незаконно, тоді поліція має це зупинити. А виходить, значить, закон. Так чому йти в мері? Йдіть в суди, йдіть в прокуратуру, йдіть в поліцію і добивайтесь там порядку, а не приносіть сюди ветки. Для того, щоб напугати, поджечь. Активісти сьогодні під час прес-конференції висловили власне бачення ситуації і розповіли про свої вимоги до міської влади та забудовника. По-перше, це припинення будь-якого знищення подальшого дерев на території парку. Тобто для нас це важливо, для того, щоб припинити протистояння, припинити конфлікти. По-друге, розірвання договорів по оренді. Наша юридична команда вже з'ясувала, що є ряд порушень, які пов'язані з укладанням цих договорів. Також одна з вимог активістів – ввести мораторій на будь-яке будівництво на території парків, скверів та зелених насаджень. Натомість пропонують переглянути та запропонувати забудовникам об'єкти у місті, що знаходяться у занепаді. Ми з вами бачимо величезну кількість сплюндрованих територій в нашому місті рідному, де почалися будівництва і було покинуто. Оці кам'яні остови, починаючи з вокзалу Запоріжжя-1,
і далі по проспекту їх можна назвати багато. Той же територія на Майдані, на площі Пушкіна, ви бачили, там величезний котлован виритий, скільки десятків років він буде там стояти. Ці питання вже піднімались майже 10 років тому. Проте всі судові тяжби закінчилися рішенням на користь забудовника. Були протести прокуратури, потім були суди. Суди всі були проіграні і сказано чітко, як говориться, чорним по білому. Так всему и быть. Решение сессии городского совета от 2009 года считать законным. Пожалуйста, будьте добры, стройте. Для того, щоб міська влада могла якось вплинути на ситуацію з будівництвом, необхідно внести зміни в законодавство, зазначив Володимир Буряк. Якщо у городської влади будуть на то законні основання, я предприму сам лично всі меры для того, щоб виконати без різниці то предписання, рішення суда, отмені этого решения застройщику, предоставление его потом другого места. А здесь мы посадим, ну, у меня на сегодняшний день законных оснований ну никаких нет. Дарья Купліченко, Тетяна Кучеренко, Олег Мовчинюк, Руслан Шевченко, ТВ5. Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк направив офіційного листа керівникам одразу кількох силових структур. У зверненні викладено хронологію розвитку подій, починаючи з укладання договорів між міською владою та фірмою Land Development на оренду землі та закінчуючи вирубкою дерев у парку Яланського. Міський голова звернувся до керівників Головного управління Нацполіції, Служби безпеки України та до прокурора Запорізької області з проханням надати правову оцінку щодо законності початку будівництва. У зв'язку з резонансністю останнім часом даного питання просимо надати оцінку ситуації, яка склалася навколо будівництва торгово-розважального комплексу орендарем ТОВ «Land Development». Сьогодні у мерії відбулась нарада робочої групи, яка займається питанням будівництва торгово-розважального центру у сквері Яланського. На зустріч також були запрошені активісти та представники забудовника. Тож кожен зміг озвучити свою позицію щодо зведення ТРЦ. Після кількогодинної наради було прийнято рішення продовжувати діалог і зустрітись ще раз вже наступного тижня. Сегодня состоялась встреча после вчерашних событий, да, и высказывание, собственно говоря, всех требований, всех пожеланий к застройщику, да, и, собственно говоря, да, мы являемся платформой, да, вот, на которой можно построить этот диалог, поэтому сегодня состоялась первая такая встреча, вот, следующая встреча состоится в понедельник, и я надеюсь, что действительно результатом этих всех встреч станут выход из этого положения, которое, к сожалению, вчера мы увидели в городе. На порозі чергової екологічної катастрофи працівники Приазовського парку б'ють на сполох. Водний канал, який з'єднує лиман з відкритим морем, наразі повністю пересох. Минулого року через аналогічну проблему загинуло понад 60 тисяч осіб фелангасу. Цього року, вважають працівники парку, кількість загиблої риби може бути значно більшою. Попри те, що цьогоріч на розчищення промоїни із обласного бюджету виділено більше 4 мільйонів гривень, роботи на одному з етапів раптово заблокували. Были проведены несколько тендеров, насколько мы знаем, вот, но это все зависло в воздухе, как бы больше никакой информации мы не владеем. Но если останется все так, как есть, это будет катастрофа, потому что рыба останется в молочном лимане, впереди зима, холода, он имеет свойство замерзать, вот, и она просто там погибнет, если мы никаких не предпримем действий. І поки питання проведення нового тендеру на розчищення промоїні відкрите, активісти самотужки встановили споруди, які не дозволяють рибі вийти з лиману на мілину. Проводились мероприятия по спасению малька и более крупного пельгаса, который остался непосредственно в вирле молочного лимана. Была создана комиссия, в которой входили сотрудники национального парка, представители местного самоуправления, и мы своими силами воздвигли дамбу. У Запоріжжі масово розпочали рейди місцями продажу вуличної їжі. Нагадаємо, що за інформацією Запорізького обласного центру у місті четверо людей отруїлися. За попередньою інформацією, відомо, що всі вони вживали шаурму, придбану в одному з кіосків Дніпровського району. Наші журналісти побували на одному з рейдів та вже готові розказати про результати.
Масові отруєння у Києві та зафіксовані випадки гострих кишкових інфекцій у Запоріжжі. Незважаючи на це, люди й досі продовжують вживати вуличну їжу. Сьогодні інспекція з благоустрою Запорізької міськради, спеціалісти Держпродспоживслужби, поліція та рятувальники вирушили на черговий рейд. Розпочинають з численних точок біля 6-ї міської лікарні. Спершу потрібно перевірити документи. Це питання нікому. А кому? Хазяїнам. А у вас є документи? Ви тут легально працюєте? Я не працюю тут, хто сказав, що я працюю тут. А що ви тут робите? Чому ви тут знаходитесь? Просто стою. Чоловік показує свій паспорт та стверджує, що у цьому закладі не працює. Господаря немає, документів на продукти також. Продавець, не продавець, а случайно зайшов за сумкою, нікого тут нету. Договір на вас з мусором ми обнаружили. Осторожно, мухи. Кілька кіосків з вуличною їжею взагалі закрилися, коли з'явилися журналісти та інспектори. Втім, рейд продовжується. У цьому кіоску торгує сам господар. Надає всі необхідні документи та каже, що дотримуються всіх санітарно-гігієнічних норм. Помещення оборудовання гарячої і холодної води. Гаряча вода, бойлер централізований. А подача води, каналізація центральна. Каналізація центральна. Да. Спасибо. Пожалуйста. Спеціалістів Держпродспоживслужби такі відповіді влаштовують. Єдине, що знайшли не одразу – медичну книжку чоловіка, який спілкувався з інспекцією. В цілому ж до цієї торгової точки жодних зауважень. Документи на продукцію, яку приготовляють, в наличі, розрішительні документи, медичний допуск в наличі. Тобто частний підприємець зареєстрований як суб'єкт господарський. Такі рейди проводяться з метою збору інформації про точки торгівлі, за результатами яких видається направлення на перевірку. Порушення санітарно-гігієнічних норм, невідповідність або відсутність документів є причиною для позапланової перевірки. Бумаги, такі як договір на вивоз мусора, якщо це купава розпорядження на розміщення, якщо там кіосок, паспорт прив'язки, смотрим санітарне состояние возле вишеуказаних об'єктів, наличие мусорок. На черзі перевірка точок з шаурмою на Малому ринку. Це один з кіосків, де полюбляють купувати шаурму деякі запоріжці. Сюди ж і прямує інспекція. Кілька питань до продавчині, та виявляється, що жодних дозвільних документів на торгівлю немає. Хозяин сейчас в Армении уехал. Ответственное лицо есть? Есть. А документы у вас где находятся? У шефа, который сейчас уехал. Документов у меня нет никаких здесь сейчас вообще. Виявлено ще ряд порушень. Немає документів на продукцію та недотримані умови зберігання. Продукти питання розміщаються без соблюдення температурного режиму, тобто в них холодильної камери. И на все вопросы наличия держрегистрации оператора рынка нет ответа, наличие медицинских книжек нет ответа. И вопрос, какой же частный предприниматель осуществляет здесь деятельность, тоже мы не получили еще ответа. Поэтому сейчас мы обратимся к национальной полиции, чтобы установить граждан, которые осуществляют, или частных предпринимателей. Після встановлення особи підприємця його, скоріш за все, притягнуть до адміністративної відповідальності за статтею 164. Штраф становитиме кілька тисяч гривень. Подібні рейди продовжаться й у інших районах міста. Юлія Пасько, Едгар Копитов, ТВ5. Нова внутрішньоквартальна дорога. Мешканці вулиці Полякова, що у Шевченківському районі, давно скаржились на жахливий стан доріг у дворах. Сьогодні туди заїхала комунальна техніка і почались роботи з укладання нового асфальту. Докладніше розкаже Антон Рудак. Це двір біля будинку номер 13, що по вулиці Полякова. Мешканці як могли своїми силами облагороджували територію двору. Але була одна проблема, яка дошкуляла. Це вщент розбита внутрішньоквартальна дорога. Любов тут живе вже 48 років. Каже, цю ділянку дороги жодного разу не ремонтували. Дорога дуже погана була. Ями були, а в цьому году, в такі роки, ями були дуже великі. Прямо, ну, отак от. Їздили машины, ездили, как вам сказать, потихоньку, потому что разгоняться нельзя. А дети здесь выскакивают, в лужах играются, машинки, все. И мы сколько просили, и председатель, и мы обращались к депутатам, что плохая дорога, нужно сделать. Найбільше на якість дороги скаржаться мами з візочками. Дороги очень плохие.
Ну, разбиты все это самое. С коляской едешь, коляску можно выбрасывать колеса. Очень плохие дороги. Постоянно лужи, коленки сбиваем. Да, плохая дорога. Плохая дорога. Нарешті мешканців почули. Сьогодні дорогу почали ремонтувати. На даному участку дороги производится средний ремонт на площади 544 квадратных метра. Задействовано 7 асфальтобетонщиков, 5 единиц техники. Дорога будет готова к эксплуатации через 5-6 часов. Прибережная эксплуатация, асфальт прослужит до 10 лет. Представники районної адміністрації розповідають, зараз роботи з ремонту внутрішньоквартальних доріг проводяться у всьому Шевченківському районі. На сейчас по внутрішньоквартальним дорогам виділено у нас 6 мільйонів 800 на об'єм 20 тисяч метрів квадратних, із яких практично половина вже зроблена. Дороги частного сектора сейчас уже выделено и работы происходят, проводятся. Распорядителем средств является департамент инфраструктуры. И где-то в пределах более 6 тысяч метров квадратных уже отремонтировано. Нині у райадміністрації підготували запит до міськради на додаткові 4 мільйони на ремонт доріг у дворах, адже виділеної суми на всі проблемні ділянки не вистачає. Надалі у планах комунальників ремонт центральних доріг Шевченківського району. У нас ще в планах наші, ну, такі, скажімо, центральні дороги, це і Авраменка, Полякова, магістральна, 8 марта, ведуча на поселок Дедей Зелений. Тобто Планы у нас есть, останавливаться не собираемся, работа проводится. Очень хорошо изменится. Будет ровная дорога и будет все хорошо. Мы надеемся на это. Антон Рудак, Павло Полошко, ТВ5. Назад до мирного життя. Стартувала програма соціальної адаптації бійців української армії Вільнянського району, звільнених в запас. Навчання відбудеться на базі Запорізької державної інженерної академії. Протягом двомісячного курсу учасники опанують організацію малого бізнесу. Програма включатиме в себе базові знання з економіки, права та інформаційних технологій. Будемо вивчати оці от комп'ютерні системи, комп'ютерні програми, як з ними співпрацювати, які загрози несуть, кібернетичні загрози, які створюються от в сучасному світі. Реалізація курсу стала можливою завдяки фінансовій підтримці НАТО. Представники Альянсу наголошують на успішності програми. Важливий результат. Кожного разу, коли проходить кілька місяців, 8-9 місяців після завершення кожного курсу, ми зв'язуємося з нашими випускниками, з кожним з них. І, власне, цікавимося, чим вони займаються, якою є їх кар'єра. І цифра працевлаштованих становить близько 75%. Для цього і існує ця програма. Вона спрямована на результат. Юні туристи та баскетболіст-продюсер. Про це та інше далі у нашому випуску. Це місто. Реалізацію нових проєктів розпочато. Розвиток молоді. Хаб для школярів у центрі громади. Латвія Оупен. Флорболісти готуються до міжнародного турніру. 120-метровий водоспад. І він на Хмарочосі. Реалізацію розпочато. Два тижні тому у Запоріжжі оголосили переможців 6-го сезону конкурсу соціальних проєктів «Ми – це місто», який проходить за підтримки металургійного комбінату «Запоріжсталь». А вже цього тижня запрацював IT-табір для запорізької молоді. Хто вчить і чому навчаються студенти у нашому наступному сюжеті? Валерія Солодовник у цьому році з золотою відзнакою закінчила школу. У старших класах дівчина мріяла про кар'єру IT-спеціаліста. Тому після шкільних іспитів відправила документи на вступ до Києва на відповідний факультет Національного університету імені Тараса Шевченка. Навчання у літньому IT-таборі дівчина сприймає як корисну нагоду набути до першого курсу додаткових знань та навичок. Безусловно, все, що любые такие какие-то курсы, они приносят что-то новое, не только освежают, они дают новые знания и какие-то ветки для своего развития. Это шаг для того, чтобы что-то вспомнить и чтобы прийти с каким-то уже багажом на первый курс, на первое занятие свое. Літній IT-табір працює в Запоріжжі вже другий рік поспіль. Тут десятки студентів уважно слухають найкращих спеціалістів у цій сфері. Мета – навчити молодь тому, що стане стартом успішної кар'єри.
За 2 месяца мы хотим дать базовые основные знания по самым популярным айтишным направлениям. То есть мы набрали уже команду ребят. 2 раза в неделю будем обучаться с 6 до 9. И наши тренера, 6 наших опытных предпринимателей, айтишных спикеров, дадут те знания, которые они обладают, дадут, скажем так, толчок и мотивацию. Проект став можливим завдяки участі у конкурсі «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». Його автори виграли грант у 48 тисяч гривень, які підуть на закупку необхідних матеріалів та оплату праці викладачів. Для студентів навчання безкоштовне. Павло Васильєв, Руслан Шевченко, ТВ5. Юні туристи з буферної зони відвідали Запоріжжя. Для дітей з Донецької області влаштували пізнавальні екскурсії містом. Розповіли про історію нашого краю та катали на справжній козацькій чайці. Своїми враженнями дітлахи поділилися з нашими журналістами. Весела та усміхнена малеча приїхала з Красногорівки до Запоріжжя ще зранку. На них чекала насичена розважальна програма. Екскурсія по Запоріжжю, запоріжські січі та козацька вистава. Ми були на представлення про козаків, да. Вони нам розказували, показували. Ще нам проводили екскурсію. Розказували, що... бігали на коні і ще стріляли в одну точку. Такі січові розваги сподобались і хлопцям. Мені там все подобалось. Там все було як екстрим. Там мужчині чуть руку не отрубили. Він так стояв з колоссями в руках. І там саблі йому по колоссям резали. Трохи згодом діти мали змогу покататися на справжній козацькій чайці і дізнатися легенди та перекази про славетних запоріжців та їхнє життя. Шановні друзі, я вас радий вітати на борту козацької чайки. Зараз ми з вами пройдемо водами Старого Дніпра, побачимо Запорізьку Січ, побачимо залишки скель, порогів, островів. За словами організаторів екскурсії, діти самостійно обрали свій туристичний маршрут, адже давно хотіли побувати на Хортиці. Багато з них вже були у Запоріжжі, але не були саме на острові Хортиця. Тобто це було для них дуже цікаво, дуже сподобалося дітям, були дуже гарні відгуки. Подібні проєкти благодійний фонд організовує не вперше. Окрім цього, особлива увага приділяється психологічній допомозі та реабілітації дітей. Це заняття психосоціального напрямку, які включають у себе різновиди арт-терапії. Так? Ми працюємо з глиною, ми працюємо, в нас є пісочна анімація, терапія. Тобто в нас є у проєкті психологи, соціальні педагоги, які допомагають дітям, скажімо так, справлятися з цим стресом. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Підростаюче покоління, яке може реально впливати на майбутнє своєї громади вже зараз. Така можливість відтепер з'явилась у школярів Комишзорянської територіальної об'єднаної громади нашої області. Тут активно молодь зібрали у молодіжну раду. А щоб дітям було комфортно працювати, за підтримки іноземних партнерів організували сучасний та зручний кабінет. На площі біля місцевого будинку культури у селищі Комиш-Зоря з самого ранку святкова атмосфера. Саме в цій будівлі урочисто презентують кабінет «Токхаб». Таку назву має молодіжний клуб. Проект покликаний організувати та об'єднати молодь громади. Окрім того, надати можливість підростаючому поколінню втілювати проекти, котрі не лише допоможуть розвивати особистість, а й громаду. Задум був ще декілька років тому, каже голова ОТГ. Однак реалізувати вдалося саме зараз. Ідея була нашого колективу селищної ради, і наша ідея, вона не могла вплатитися в життя, тому як ми посчитали, багато трошки було грошей. І зрозуміло, не перша чергова це в громаді. Але ми почули, що ГІЗ проводить конкурс такий на облаштування кімнат ГІЗу. Ми туди пішли на цей конкурс і, дякуючи, можливо, нашим здібностям, а може, удачі, ми виграли на 200 тисяч гривень, обладнали нам кімнату. У новому кабінеті встановили меблі – столи, стільці, крісла-мішки, ноутбук, проектор, екран, різноманітні дошки, сучасний кейс і не тільки. Відтепер тут зможуть на повну силу працювати молоді та активні. Рік тому ініціативні школярі зібралися та утворили молодіжну раду, розповідає представник хабу. Це організація, де діти можуть любого віку можуть зібратися. Тут у нас проводяться безліч тренінгів, приїжджають
спікери, які навчають на чомусь новому. Буде 18-го числа буде тренінг з проєктної діяльності. Проводиться безліч майстер-класів, ось як ви бачите на дітях, аквагримом їх розмальовують. Безліч. Ми показуємо фільми під відкритим небом. Не гаючи часу, діти вже почали працювати у новому кабінеті. Складають плани на майбутнє. У нас велика проблема – це сміття. Сміття на дорогах, біля будинків, на вулицях, в парку. Ми хотіли б зробити сортування цього сміття, наприклад, папер, пластик, там, залізо і інше. Окрім проєктів молодіжного самоврядування, тут дітям обіцяють організувати і цікаве дозвілля. Навчити створювати різні поробки, організовувати цікаві та навчальні ігри. Наприклад, юна Діана вже хоче навчити інших учасників новому виду малювання. Він малюється пастелями і все. Ну, ще представлювати затирачкою, ну і все. Я вмію таке розмальовувати і малювати, тому я хочу навчити цьому інших. Працюватиме хаб за розкладом будинку культури. Та організатори кажуть, у шкільний час двері кабінету будуть відкриті, допоки це буде потрібно. Запрошують доєднатися всю охочу молодь громади і не лише дітей. Це простір для всіх. Ми гукаємо сюди не тільки активних людей, які зможуть, яких є якісь бажання, якісь починання. Тому ці двері відкриті від цих. Так, ми будемо працювати, можливо, і до 8-ї, коли і до 9-ї, тому що зараз починається навчальна пора, то всі діти будуть навчатися. А ми завжди відкриті. Органи місцевого самоврядування, ви бачите, місцева влада завжди йде тільки на зустріч в цих начинаннях. Ми даємо і транспорт, і можливість відвідати інші молодіжні хаби. Я думаю, ми цим займемося, тому що потрібно переймати досвід не тільки, а ще в інших громадах, де вже це все сплановано і розроблено. Учасників молодіжного хабу чекають у стінах Комишзорянського будинку культури. Молодь громади, приєднуйтесь! Тетяна Кучеренко, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Більмацький район, ТВ5. Водоспад на Хмарочосі. Чому б ні? У діловому кварталі міста Гуян в китайській провінції Гуйчжоу побудували хмарочос під назвою Лейбейн Білдінг, який прикрасили 108-метровим штучним водоспадом прямо на одній зі зовнішніх стін. Висота будівлі становить 121 метр, а для того, щоб підняти воду майже до самого даху, потрібна допомога 4 насосів потужністю 185 кВт кожен. Тож містянам не треба їхати у далекі країни, аби побачити водоспад. Працюй і насолоджуйся видом. І це була остання інформація у випуску. Більше новин шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. У студії працювала Кіра Овес. До побачення.